Zrobię ohľad maču, jakomu zahraje Ronnie Sorry, Jude. O'Sullivan i Anthony McGill. Hrajete první round turnira UK Championship. Ronnie O'Sullivan třetím v ratingu, McGill 21. Takož na celém turnaji hraje Hossein Wafain, Dindon Cook, Jack Trump, Joe Higgins, který hraje na sousední, na druhou straně svůj match. Ten match hraje 14. frame, match za vychyt. Druhý round turnira UK Championship. One. Anthony McGill, one. Foul and a miss. Anthony. Так, початок першого фрейму. Ронні забиває червоний шар в середню лузу. Вихід на синій шар. One. Забиває його в ближній правий вузол. Треба вихід на розовий. Так, Ронні набирає 84 очка, вихід на чорний, і Ронні помиляється на чорному шару. Ронні веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Лишається Ронні 5 фреймів до перемоги в матчі. Так, початок другого фрейму. Twenty-nine.
Jesus. Twenty-nine. Thirty-five. Forty-two. Forty-nine. Anthony McGill, 56. Foul and a miss. Anthony McGill, 40. One. Seven. 14. 11. One. 8. Fifty. 11. 19. Thank you. 27. 33. 42. 49. 57.
64. Зробте огляд матчу, на якому зіграють Роні О'Саліван і Ентоні МакГіл. Грається перший раунд турніру UK Championship. Роні О'Саліван третій в рейтингу, МакГіл 21. Кожен цей турнір грає Хосейн Вафейн, Дінджен Хуб, Джет Трамп, Джо Хіггінс, який грає на сусідньому, на другому сторі свій матч. Цей матч грається 14 фреймів, матч за вихід. Другий раунд турніра UK Championship. Так, початок першого фрейму. Роні забиває червоний шар в середню лузу. Вихід на синій шар. Так, забиває його в ближній правий лузу. Так, вихід на розовий. Так, Роні набирає 84 очка, вихід на чорний, і Роні помиляється на чорному шару. Роні веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Залишається Роні, 5 фреймів до перемоги в цьому матчі. Так, початок другого фрейму. Ronnie O'Sullivan 59, 66, Ronnie O'Sullivan 66, and the 6. Fourteen.
Ronnie O'Sullivan, 90. Anthony McGill. One. Seven. Anthony McGill, one. Foul and a miss. One. Nine. Anthony McGill, 40. One. Thank you. Seven. Ten. 40. 19. 25. 28. 36. 42. 48.
54. Зробте огляд матчу, на якому зіграють Роні О'Саліван і Ентоні Макгіл. Грається перший раунд турніру UK Championship. Роні О'Саліван третій в рейтингу, Макгіл 21. Також на цьому турнірі грає Хосейн Вафейн, Дін Джин Ху, Джет Трамп, Джо Хіггінс, який грає на сусідньому, на другому столі свій матч. Цей матч грається 11 гривень, матч за вихід. Другий раунд турніра UK Championship. 15-23. Через першого фрейму Роні забиває червоний шар в середню лузу. Вихід на синій шар. 44. Вихід на розовий. Роні набирає 84 очка, вихід на чорний, і Роні помиляється на чорному шару. Роні веде в цьому матчі з рахунком 1-0. Лишається Роні 5 фреймів до перемоги в цьому матчі. Так, початок другого фрейму. Seventy-nine. 87.